Урбанізація від латинського «urbanus» – міський, витончений. Процес підвищення ролі міст в розвитку суспільства, збільшення кількості міського населення відносно сільського. Центр одного з найбільших в Україні і найбільшого на Миколаївщині району, а нині ще й потужної об'єднаної територіальної громади. Місто з унікальною історією, великим досвідом розвитку житлово-комунального господарства, закладів освіти і медицини, залучення вітчизняних та зарубіжних інвестицій, з особливим потенціалом для розбудови нових промислових підприємств. Все це про Баштанку. Унікальність нашої громади і району бувшого в тому, що ми динамічно розвивали не тільки освіту, а всі галузі – освіта, культура, медицина, соціальний захист. Ми є, наша соціальна сфера є кращою. Але особливо увагу ми приділяємо все-таки освіті. І не тільки місто Баштанки, а наші об'єднані територіальні громади, тому що наші школи 99% типові, вони майже всі вже замінені вікна. Зроблені ремонти, придбані меблі. Оновлюють і дитячі садочки, і школи. Відрадно сьогодні відмічають про те, що останніми роками зростає чисельність учнів. От певний час спостерігалося значне зменшення кількості дітей. Але добре, що на 1 вересня 2017 року до навчання приступило 876 учнів. Ми маємо 33 повних класи, навчаємося в двох навчальних корпусах в одну зміну, і це дуже приємно. Сподіваюся, що їх заклад стане опорним. І, як ми змогли пересвідчитися, школа цього заслуговує. Навчальні приміщення, обладнання – все на високому рівні. Вже протягом 5 років реалізують програму з енергозбереження. І сьогодні, наприклад, старих вікон практично не залишилося. Я сьогодні хочу подякувати і низько вклонитися батьківській громаді, дуже значну допомогу. Я хочу подякувати народному депутату України Вадатурському, який буквально минулого року завдяки його сприянню замінено 23 повних вікна. І хочу, звичайно, подякувати представникам влади об'єднаної територіальної громади, які звертають на це увагу. Від централізованої системи опалення ми перейшли до автономного. Ми маємо 3 автономні міні-котельні. Водночас школа почала відчутно економити. За опалення в єдиній системі доводилося платити щомісяця 40 тисяч гривень. Тепер в 5 разів менше – 8-9 тисяч. Енергозбереження – це один, я би сказав, із стратегічних напрямків нашої роботи, тому що ми з написанням плану стратегічного розвитку, генерального плану застройки, третій документ, на який ми стратегічно працюємо сьогодні – це план сталого енергетичного розвитку нашої громади. І сьогодні отримати серйозні інвестиції практично неможливо без плану сталого енергетичного розвитку, тому що сьогодні ні одної копійки не дає ні держава, тим більше западні партнери, на будівництво, на реконструкцію, якщо там по повній програмі не зроблені енергоефективні заходи. А найбільше допомогли у цій справі саме міжнародні структури і проекти. Може, пам'ятаєте, був Кіотський протокол. Ми тоді зробили 22 проекти, майже всі школи і садочки, по енергоефективності. Утеплення, санація, і криші, і дахи, і стелі, і цоколя, і так далі. Вони у нас є, тому ми сьогодні в цьому плані теж готові, в любі інвестиції заводить. Цю роботу продовжуємо. Сьогодні в наших школах майже всі вікна замінені. Дуже багато ми зробили за рахунок прооновських проєктів по вікнам. Є також інші приклади енергозбереження, хоча на перший погляд це крок назад. Котел, встановлений на подвір'ї дитсадка №2, розрахований на 2 види палива – тверде, дрова або вугілля, і газ. Але враховуючи вартість газу, використання дров у певні періоди, принаймні до настання холодів, дозволяє відчутно зекономити бюджетні кошти. За необхідності, до речі, котел може використовувати і електричну енергію, але в крайньому випадку. До 2016 року ми користувалися тільки газовою котельною, яка опалювала наш заклад, а з 2016 року завдяки інвестиції і проєкту, який складала міська рада, нам побудували топкову на твердому паливі, яким ми зараз і опалюємо. Вересень, жовтень, листопад, квітень.
березень. Це ми топимо дровами. Ну, як і взимку, то теж можемо топити дровами, як є дрова. Перевага в тому, що від цієї топичної більше йде тепла, чим від газової. Важливе місце у вихованні молоді баштанська влада приділяє спорту. Місто відоме досягненнями сьогоднішніх атлетів, але найбільше шанують історичну постать спортсмена, визнаного унікальним у світовому масштабі. Саме його слава спонукала до будівництва басейну на території спортивного комплексу. Басейн для нас не просто басейн, для нас це філософія, для нас це тема, це спосіб життя. Ви знаєте, що в баштанці. Значить, народився король Батерфляя 20-го століття Семен Петрович Боченко, який народився в 12-му році минулого століття. Значить, в 32-му році служив на Чорноморському флоті, приймав участь в змаганні, в спортроті, зайняв перше місце, потім на флотах Збройних сил колишнього Радянського Союзу, потім Москви, потім Європи, потім світу. Його знають в цьому світі. Минулого році він був занесений у кімнату слави в Сполучених Штатах як самий титулований спортсмен 20-го століття, король Батерфляя, який не було йому равних. Сьогодні, якщо хочемо мати бойченків, завжди мати басейн. Бажаючі є і дуже багато. Ми беремо участь в змаганнях і в обласних змаганнях, де наші і діти, і дорослі плавають. Тому бажаючі є і потреба є. Тому басейн дуже потрібний баштанці. Планують завершити будівництво влітку наступного року. Тут буде басейн на 25 метрів довжиною, на 8 доріжок, на якому можуть будуть проводити змагання різного рівня, і всеукраїнські, і обласні, і наші районні. Басейн буде не тільки 25-метровий, але буде два маленьких для діток, які можуть тут теж починати свої плавати. Буде будівля построєна, в якій будуть тут роздягальні, душеві і двоповерхової. На другому поверсі буде готель. Є баштанці, ким пишатися і в інших видах спорту – на обласному, всеукраїнському і міжнародному рівнях. Мабуть, завдяки тому, що це відносно невелике місто має 8 добре обладнаних спортивних залів. Стадіон, поруч з яким будується басейн, теж незабаром модернізують. Один з основних пріоритетів у роботі місцевої влади – охорона здоров'я. Центральна районна лікарня – об'єкт посиленої уваги. І тут найпомітніша співпраця міського та районного керівництва. В минулому році більше 25 мільйонів залучено коштів як районного бюджету, міського бюджетів, сільських рад на умовах співфінансування, так і фондів розвитку інвестиційних коштів саме для доведення матеріально-технічної бази районної лікарні до належного стану. Тим більше в умовах утворення госпітальних округів ці питання залишаються нагальними. Яскравий приклад – стара будівля, яка зовсім нещодавно руйнувалася, а тепер капітально ремонтується, майже перебудовується. В цьому приміщенні розмістять хоспіс – відділення для полегшення страждань смертельно хворих. Сподіваємося, що основний обсяг робіт буде завершено до кінця року. Більше 12 мільйонів гривень коштів вкладено в реалізацію цього проєкту, в тому числі 10% співфінансування з районного бюджету. Говорить сьогодні про хоспіс, ми говоримо в першу чергу про госпітальний округ і будущий адміністративний центр, майбутній адміністративний центр. 17 років ми працюємо з 2000 року над цією проблемою. В 98 році вийшла постанова про реформи. На жаль, вони лежали, як кажуть, під сукном. Буквально 3 роки, як почали займатися реформами, а ми працювали з 2000 року. Ми купляли приміщення для будущих міжрайонних організацій з місцевого бюджету. Також в лікарні формується відділення невідкладних станів. Робимо медицину інтенсивної терапії первинної допомоги вже по європейським стандартам, для того, щоб якщо людина випадає з якимись поганими, як кажуть, проблемами і діагнозами, щоб могли оказати допомогу первинну на високому рівні. Не тягати там по відділенні, по етажам, а зразу отримати на першому поверсі кваліфіковану всебічну допомогу. Предмет особливої і заслуженої гордості – відділення гемодіалізу, яке діє вже близько року.
Раніше пацієнтів, котрі потребують цієї складної та життєво необхідної процедури, обслуговували тільки в обласному центрі і у Вознесенській філії. У нас так сталося, на жаль, що 9 чоловік сьогодні з нашого району, один тільки з сусіднього Новобузького. Але сьогодні ми його зробили із запасом, він сьогодні може обслуговувати в два рази більше людей, тому, якщо буде така необхідність, значить, ми це можемо зробити. Це дуже важливий соціальний об'єкт. Представте собі людину, яка должна через день чистить кров, іначе вона загине. Представте собі, коли замітають дороги, ви знаєте, що в неділі вони взяли куди вийти, як себе почували ці люди. Вони просто могли загинути, або виїжджали в Миколаїв, знімали квартири, там лікувались. Значить, це було дуже незручно, дуже дорого. Важливість залучення інвестицій для реалізації найрізноманітніших проєктів Іван Рубський усвідомив давно. І особливу увагу приділяє спеціально створеному інвестиційному відділу. Навіть іноді він нас підштовхує до того, щоб щось треба робити і щось реалізовувати громаді. Сьогодні ми в нашу стратегію включили все, що могли. Це і по спорту, і різні інфраструктурні проекти, і будівництво індустріального парку, і відкриття бізнес-центру. Тобто, і ми сьогодні намагаємося всі проекти, які розробляємо, щоб вони відповідали нашій стратегії. Тому що стратегія, коли вона просто написана і не підкріплена проектами, вона не працює тоді. Тому ми намагаємося всю нашу роботу направити на те, щоб реалізувати всі заходи, які ми включили в цю стратегію. В найближчих планах – будівництво сучасного центру з надання адміністративних послуг. Проєктом, який ми подали до Державного фонду регіонального розвитку, це буде будівництво сучасного, такого будівлі, сучасної, дійсно сучасної будівлі, впровадження всіх можливих електронних засобів для надання якісних адміністративних послуг. Це буде зовсім новий формат, який на сьогодні впроваджується в багатьох містах по Україні. Тому маємо надію, що він стане переможцем у наступному році і ми будемо мати це приміщення. Основні платники податків і зборів – підприємства Баштанки та всієї об'єднаної територіальної громади. Зрештою, бюджет формується спільно. Це, в першу чергу, славнозвісний сирзавод, найбільший в області виробник фруктів «Зоря Інгулу», птахофабрика, інші малі та середні підприємства. А за офіційно затвердженою стратегією розвитку Баштанської об'єднаної територіальної громади створюються додаткові умови для появи нових підприємств. Должна появитися, в першу чергу, переробна промисловість. Сьогодні наш район є найбільший в Україні по території, практично це два райони – Привалянський і Баштанський, як кажуть, докупи, і тому сьогодні в хороші роки ми отримуємо до 200 тисяч тонн тільки зерна. Представте собі, якщо це не буде йти за кордон, а буде перероблятися в районі, представте, які це робочі місця, сука, це додаткові продукції, це розвиток птахівництва і тваринництва і так далі. Значить, ми бачимо в промисловому парку, значить, зараз вже є пропозиції, чекаєте, як тільки вийде план генеральної застройки, інвестори, значить, по будівлі і сонячних батарей, і вітряків, і по переробці заводу, переробці спалювального сміття. Оновлює Баштанка свій зовнішній вигляд. Модернізують греблю, не лише інженерно, але й естетично важливу споруду. Створюють затишні парки і місця відпочинку, облаштовують дитячі майданчики. І цей процес триває постійно. Отже, ми обов'язково будемо сюди повертатися.